Привіт! Ми маємо кисломолочний сир. Зараз з нього хочу зробити сирники. Отже, приступимо. Робимо заміс. Кидаємо все в мірну ємкость. Розколдебенгуємо. Добавляємо муку, цукор, яйце, і все будемо жарити на сковородці. Так, ребята, закинулись на сковородку. Будем жарить. Отже, сирники готові. От вони вже викладені на тарілці. Зараз ще останній штрих. І буде як треба. О, отак. Сметанкою полиємо. Смачного!